Біля дамби Тернопільського ставу змінили правила кругового руху. Тепер головна дорога на кільці, автомобілі, які рухаються по колу, мають перевагу. Раніше головною дорогою тут була вулиця Мазепи, розповів начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Андрій Петрук. За його словами, на цій ділянці нанесли нову розмітку та встановили нові дорожні знаки. Ці знаки розміщені з кожного виїзду до під'їзду до кільця. Тобто Чумацька, Мазепи і Дружби. Сьогоднішнього дня на даній ділянці вулиці будуть посилено патрулювати наряди патрульної поліції. Для того, щоб попереджати водіїв, і водії будуть особливо звертати увагу на нові дорожні знаки і нову дорожню розмітку. Тобто це буде стимулювати водіїв до дотримання правил дорожнього руху. Тернополянин Андрій Шевчук каже, працює неподалік, тому проїжджає це кільце щонайменше тричі за день. Те, що встановили кільце, то добре, але з другої сторони, поки всі привикнуть до того, що тут кільце головне, може бути декілька аварій. Треба бути уважним. Я би ще, так як я замітив, знаку, що встановили нові дорожні знаки, немає. Тобто якусь вивіску, щоб люди реагували і не було лишніх ДТП. Водій Назар розповів, що думає про нову схему організації руху. Я думаю, що вона чуть-чуть розвантажить місто. Чув про таку практику взагалі в інших містах Європи, але перший час буде непривично, це точно, це 100%. На цій ділянці дороги замінили верхній шар асфальту та встановили острівки безпеки, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Скільки коштували роботи, поки не підрахували, каже чоловік. Острівки безпеки мають вберегти пішоходів від аварій, розповів начальник відділу безпеки дорожнього руху Андрій Петрук. За його словами, тут аварійно-небезпечна ділянка. Аварійно-небезпечна ділянка рахувалася це від дамби Тернопільського ставу і до Мазепи, до Макдональдса. Тобто на даній ділянці вулиці були це наїзди на пішоходів. Такі випадки не поодинокі були. Тобто от, і зараз додали острівки безпеки, і це в майбутньому, так само як по вулиці Тарнавського, дасть свій ефект, що перестануть відбуватися ДТП через пішоходів. Далі змінити схему дорожнього руху в Тернополі планують на перехресті вулиць Миколинецька-Живова, каже патрульний. Соломія Строс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.